акварельні коти, лебеді з гуаші та навіть триптих такси. Виставка дитячих малюнків зібрала зображення тварин у різноманітних стилях. Організатори кажуть, кожен учасник отримає диплом в нагороду, бо усі 75 робіт – талановиті. Та деякі картини ще й мають символічний підтекст. Я вирішила показати, ну, що я теж тут є, я рисую, і мені це подобається, щоб це не просто поставало місце. Дуже велика задумка. Це як будто два кита, і от тут як будто знак безконечності. Це все відбувається в космосі, там рядом літають коти. Вони дуже різні, але всі вони між собою зв'язані. У мене ось ця ось робоча собачка. І чому собачка? Ну, просто вона мила. Любиш собачку? Ну, взагалі ні, але одна собачка є у моєго друга, і вона мила. І от ця виставка, вона якраз і дозволяє маленьким одеситам отримати першу порцію відомості, удовлетворення від своєї роботи, побачити, як вона, собственно говоря, живе в своїй житті, як на неї реагують батьки, друзі батьків, посторонні люди. Любой ребенок з будь-якої художественної школи, либо чувствующий там свой талант и призвание рисовать, мог принести сюда свой рисунок. Здесь нет никакого специального требования к рисункам, и будут посетители выставки голосовать за самые понравившиеся им картины. За результатами голосування відвідувачів одна з робіт отримає грошове гран-прі. Виставка триватиме до 14 червня. Та організатори обіцяють провести ще одну в цьому році.